Мамонти вимерли не від похолодання і не від рук людей, а від глобального потепління. Докази цього виявили британські та шведські вчені. Вони дослідили близько сотні генетичних матеріалів і зіставили результати з тими, що відомо про різні геологічні та кліматичні епохи Землі. Висновок біологів – кудлаті родичі слонів були якнайкраще пристосовані до кліматичних умов, схожих на сучасну тундру. Дослідження показують, пік вимирання цих істот стався 10 тисяч років тому. Саме тоді планета переживала період потепління. Yeah.